Вітаю вас. Це «Час новин Львів» в студії Валерій Лазарчук. І просто зараз ви почуєте про таке. Спалах коронавірусу в Давидові. Стан справ серйозний. Решта лікується амбулаторно, там є понад 20 випадків захворювання. Як вижити, не знають. Страйкують підприємці під міською радою. Ситуація просто катастрофічна з нашим бізнесом. Ми закриті вже півтора місяця. На межі здорового глузду. Навіщо Садовий створює загадкову медичну раду? Давайте ми тим людям, які працюють державні швидкі на території міста Львова, просто доплатимо грошей. А тепер про ці та інші події детальніше. Заражене село. Уже 21 мешканець із позитивним результатом тесту на коронавірус і 8 госпіталізованих. У Давидові, де зафіксували спалах COVID-19, триває карантин. На двох блокпостах у селі продовжують по кілька годин на добу чергувати медики та поліцейські. Решта в'їздів у село заблоковані. Пустимо став до 7-ї ранку, до 10-ї ранку, з 4-ї дня до 7-ї дня, тоді, коли найбільше людей виїжджає і заїжджає в село. Це є тимчасові, це два дні ми робимо для цього, щоб для себе мати певну картину. Мешканці, у яких підтверджений вірус, а також контактні з ними особи на самоізоляції. 8 людей госпіталізовані. Як повідомили на фейсбук-сторінці сільської ради Давидова, дороги та під'їзди до багатоквартирних будинків місця загального користування продезінфікували. Перевіряти контактних осіб уже розпочали. Наразі очікують на наказ обласної держадміністрації про масове тестування населення. Лікарні перебувають на лікуванні. 8 зараз чоловік з Давидівської об'єднаної громади. Решта лікується амбулаторно, там є понад 20 випадків захворювання, але це хворіють люди з числа сімей, тобто по 5-6 чоловік з родини. Тому, власне, і в Давидові ввели заходи обмежувального характеру для того, щоб не допустити поширення інфекції. Нагадаю, офіційної версії про джерело зараження у Давидові немає. Лише чутки, що місцеві заробітчани, які повернулися додому, не дотримувалися під час свят ізоляції. Олена Кордоба, Андрій Борисов, «Час новин», 5 канал, Львів. Нові випадки інфікування на Львівщині. Село Задвір'я Буського району обмежили в пересуванні. Там 3 хворих на вірус. Через карантин і зупинку економіки на Львівщині втратять роботу понад 4 тисячі людей. Це, до прикладу, в 4 рази більше, ніж у січні минулого року. Про це попередив обласний центр зайнятості. Понад половина потенційних звільнених з ініціативи працедавця – соцпрацівники та працівники сфери охорони здоров'я. Решта – управлінці, працівники страхових служб, переробної промисловості, сільського господарства та навіть оборонної сфери. Про найбільшу кількість звільнених повідомили в Золочівському, Турківському, Дрогобицькому та Жовківському районах. На роботу не хочу вдома зараз. Коли тільки нам скажуть вийти, тоді виходимо. Працюю в інтернеті, заробляю онлайн. Маю. Які? Не працюю. Грошей нема. Пора вже відкривати, тому що вже всі заощадження закінчилися і наразі треба і платити за квартиру. Вже в мене борг, бо я не заплатила, і кредит маю, і так що такі проблеми. Я медик, я маю проблеми. Зараз карантин, але я під час карантину можу виходити покривати свою роботу. Хожу на неї, бо ще працюю в такій торгівлі. І як даєте собі зараз раду без роботи? Отак я даєм, як всі, напевно. Працюю з дому. Весь час так працювали чи тільки? Весь час, коли почався карантин. Все, ну, не так, як було до того, але не жалісь. Трішки були, але вже налагоджується. Ну, теж то є велика проблема, насправді. Не виходила, але працювали, тобто частина дистанційна, частина так працювала, тобто, що зразу на робочому місці. Майже 500 хворих. Коронавірус не відступає. Впродовж доби у Львівській області знову підтвердили нові випадки захворювання. COVID-19 підхопили 24 людини. В області вже зафіксовано 14 смертей від коронавірусу. Крайньому померлому було 70 років. Чоловік мав супутні захворювання, зокрема інфаркт. Зараз в інфекційній лікарні 2 важких пацієнтів. Вони перебувають під апаратом штучної вентиляції легень. Пацієнти 87 та 71 рік. Стан їхній є вкрай тяжкий, критичний. Вони мають і ускладнення цього основного захворювання в вигляді пневмонії двобічної, та мають так само ряд ще супутніх захворювань. На ранок в лікарні 114 хворих, з них 83 – це є хворі, яких вже підтверджено коронавірусну інфекцію. Серед цих пацієнтів є 8 медичних працівників закладів охорони здоров'я міста Львова та області.
Також на лікуванні перебуває в нас троє дітей. З них двоє з підозрою і одна дитина з підтвердженим коронавірусною інфекцією. Стан їхній є близький до задовільного. Упродовж карантину з підозрою на коронавірус до лікарів звернулися вже майже 2000 мешканців Львівщини. Побороли захворювання понад 80 пацієнтів. Медики радять не припиняти масковий режим і дотримуватися обмежень карантину мінімум до середини травня. Лише у Львівську обласну інфекційну клінічну лікарню за вчорашню добу було госпіталізовано 18 людей, 105 скеровані на самоізоляцію, 14 виписаних. Тобто поки що ми бачимо за останні дні є приріст числа захворілих. Знову ж тому ще раз одне застереження для населення, не дивлячись на хорошу погоду, слід суворо дотримуватися умов карантину для того, щоб не було якихось несприятливих подій. Нагадаю, пацієнтів з підозрою на коронавірус приймають обласна клінічна лікарня, центр легеневого здоров'я та Винниківський шпиталь. Дитяча лікарня на Пилипа Орлика та Охмадит готові до роботи з дітьми, в яких є підозра на COVID-19. В області вже більше 20 медиків заразилися вірусом. Захисту в лікарнях постійно бракує, тому львівським лікарям допомагають благодійники. Олена Кордоба, Андрій Борисов, Час новин, 5 канал, Львів. На межі виживання. Майже сотня львів'ян зібралась під мерією, аби відстояти свої права. Люди обурені тим, що після введення карантинних обмежень майже весь малий та мікробізнес припинив свою діяльність та має збитки. Більше сотні людей зібрались під міською радою, аби відстояти свої права. Люди обурені тим, що після введення карантинних обмежень малий бізнес припинив свою роботу та у нього ввели обмеження. Ситуація просто катастрофічна з нашим бізнесом. Ми закриті вже півтора місяця, всі про це знаєте. Готувалися до Пасхи, ми готувалися до випускних, щоб діток мали бути випускні в садочках, в школах. Тобто ми прекрасно розуміємо, що наш товар пропав, він нікому зараз не потрібний. Значить, для того, якщо навіть нас відкриють, нам треба працювати далі, тобто десь треба брати гроші, щоб знову ж таки вести той товар. В першу чергу я нікого не збирав і нічого не організовував. Це я заявив про свій особистий одиночний пікет, і за дивним збігом обставин були на площі Ринок 1 люди, які абсолютно підтримали мене в моєму прагненні захистити свої конституційні права. В першу чергу це право на працю. Учасники акції дотримуються безпечної дистанції та усіх санітарних норм. Головна мета – показати, що такі ж умови можуть бути і на місці праці. Ну, це, власне, є мікробізнес, коли влада нерівномірно підходить в розподілі, тобто дозволяючи великим, в даному випадку, нашому одному персонажу, дозволяючи все і кидаючи кістку маленькому бізнесу, я думаю, що з такими діями мікробізнесу довго не залишилось. І тому, власне, виходимо на протести. Вже не маємо ні змоги, ні коштів сидіти вдома. Перед тим, як закрили нас на карантин, 16 березня ми закрилися. Я працюю на Південному. Ми перед тим закупили товар, буквально за тиждень до цього, сезонний товар, який ми вже, навіть якщо зараз вийдемо, скажімо, якщо 12-го нас відкриють, то цей товар вже не потрібний буде. Продовольчі та аграрні ринки у Львові знову запрацювали. Однак працюватимуть базари з обмеженнями. Надалі діятимуть санітарні умови. При вході мірятимуть температуру, перевірятимуть наявність масок і впускатимуть одного покупця на 10 квадратних метрів. Речі, які важко зрозуміти. В той час, коли лікарі потребують допомоги, мерія хотіла витратити 500 000 гривень на ремонт адміністративного приміщення, а 55 мільйонів – на створення загадкової медичної ради та закупівлю їй 10 карет швидкої допомоги. Однак депутати Львівської міської ради не дозволили цього зробити. Позачергову сесію у масках ще довго будуть згадувати як таку, на якій депутати не підтримали низку дивних ухвал, запропонованих міською владою. У ратуші, зокрема, пропонували виділити 500 000 гривень на ремонт приміщення для адміністрації міського голови на вулиці Коперника, бо їй тимчасово потрібно переїхати з міської ради. А донедавна там функціонувало АЛКП, і ніхто ремонт робити й гадки не мав. Недоцільним витрачанням коштів у час пандемії депутати назвали створення корпорації «Медична рада» зі статутним капіталом 25 мільйонів гривень. Чим
вона займатиметься, нікому чітко не пояснили. За словами депутатів, запропонували сирий документ. Тож міські обранці цю ухвалу не підтримали. Хотіли, щоб депутати віддали 25 мільйонів новій особі юридичній. І в сесійній залі неодноразово озвучувалось прізвище Олега Березюка. І говорили про те, що саме під нього Андрій Іванович створює цю юридичну особу. І саме йому буде надаватись можливість оперувати тими коштами. Крім того, управління цим підприємством і фінансування діяльності його буде здійснюватися також з міського бюджету відповідно до цієї ухвали. Не знайшла підтримки в депутатів і ухвала про закупівлю 10 спеціалізованих автомобілів швидкої медичної допомоги на умовах фінансового лізингу, на що потрібно було ще 30 мільйонів гривень. Ці карети, за задумом мерії, мали би надавати платну допомогу львів'янам. Мені здається, що нас хочуть надурити. І, відповідно, хто ж буде далі управляти тими швидкими? А оця медична рада, яку сьогодні мали створити. Тобто, медичній раді 25 мільйонів статутний капітал, 30 мільйонів на лізинг швидких і, відповідно, укомплектовують повністю роботу якоїсь незрозумілої установи, яка точно має на меті заробляти гроші, а не надавати допомогу належно мешканцям міста. Швидкими допомогами завідує область, а не місто. Тому депутати пропонували об'єднати зусилля, а не створювати альтернативну екстрену службу. Бо який сенс у тому, аби дублювати державний орган коштом громади? Ми, якщо маємо кошти лишні, то давайте ми тим людям, які працюють державні швидкі на території міста Львова, просто доплатимо грошей і середньому персоналу медичному, і лікарям швидкої допомоги. Давайте з тої буде, яка в нас та лікарня, це міське приміщення було, і де знаходиться швидка допомога, давайте її вкладемо туди гроші, відремонтуємо, зробимо людям людські умови праці. Давайте відремонтуємо. У нас є 240 швидких, з них 140 на ходу державні. Якщо ми маємо лишні кошти, місто хоче підставити плече, ну то які питання? За пропозицією депутата від Європейської солідарності Петра Адамика, ухвалу перенесли і запропонували розробити спільну програму між містом, областю і державою, а також пропрацювати з державною швидкою допомогою її потреби, в тому числі 25 карет, які обслуговують місто. Андрій Сиротяк, Час новин, 5 канал, Львів. Зовнішнє незалежне оцінювання таки відбудеться. Про це повідомила тимчасова виконувачка обов'язків міністра освіти Любомира Мандзій. Якщо епідемситуація не погіршиться, то основна сесія оцінювання відбудеться із 25 червня до 17 липня. Атестат про завершення школи випускники отримають наприкінці липня. Випускних у школі, ймовірно, таки не буде. Вищі навчальні заклади Львівщини прийматимуть документи на вступ з 13 і до 22 серпня. А навчальний рік першокурсники розпочнуть аж 15 вересня. У нас зареєстровано 23 тисячі учасників у Львівській області. Це є і учні шкіл, це є випускники минулих років, це є студенти коледжів і це є учні системи професійно-технічної освіти. Технології проведення є незмінними. Аудиторія буде 15 людей. Між ними є 1,20 м, 1,50 м відстань по діагоналі і по вертикалі. Тобто діти не будуть сидіти впритик і ніколи не сиділи впритик один до одного. Це три ряди і кожен сидить по одному. І два інструктора, які один є на початку аудиторії, другий в кінці аудиторії. Ми пунктами тестування підбираємо великі просторі школи. Наразі у мене все, але не перемикайте п'ятий. Час новин Львів можете також переглянути на Фейсбуці та у Ютубі. Гарного настрою, приємних новин. Зі святом вас і нехай щастить!